Привіт! Готуємо сьогодні витончений літній тортик з вершковим шаром, персиками, нектаринами, бананами під малиновим желе. Беремо 475 мл жирних вершків, 400 мл молока жирності 3,2, 50 г швидкорозчинного желатина «Мрія», ванільний цукор, 2 галаретки зі смаком вишні, цукрова пудра, цукор за смаком. Нарізаємо свіжі фрукти. У нас нектарини. Нарізаємо стиглі персики. У нас сорт «Білий лебідь». Фрукти пересипаємо цукровою пудрою та даємо постояти, адже фрукти у нас з кислинкою. Готуємо вершковий шар. 50 г швидкорозчинного желатину «Мрія» заливаємо 150 г гарячого молока із загальної кількості молока. Ставимо розчин молока та желатину на вогонь та при постійному помішуванні доводимо практично до кипіння, але не кип'ятимо. Желатин повинен повністю розчинитися. В окремій ємності доводимо до кипіння залишок молока та вершки. Додаємо 5 столових ложок цукру або цукрової пудри. У мене цукрова пудра. Гарно розмішуємо. Додаємо пакетик ванільного цукру. Об'єднуємо обидві маси – розчин вершків з цукром та желатинову основу. Вони прекрасно з'єднаються. Остуджуємо масу у холодній воді. Нарізаємо банани. Затягуємо низ металевої форми харчовою плівкою у декілька разів. Вставляємо ацетатну плівку всередину форми. На дно форми викладаємо фрукти та рівномірно їх розподіляємо. Через ложку повільно виливаємо молочно-вершковий розчин з желатином. Даємо застигнути на протязі 3-4 годин. Якщо ви поставите форму в морозильник, вам буде досить і 30 хвилин. Галаретку заливаємо гарячою водою. Доводимо до кипіння, але не кип'ятимо. Води беремо в 2 рази менше, ніж вказано по інструкції. У нас це 500 мг води та 2 пачки галаретки. Розчин остуджуємо до кімнатної температури. Дістаємо з холодильника тортик. Він дуже гарно застиг. Та заливаємо невеликою кількістю желе. Товщиною шара приблизно 0,5 см. Тепер викладаємо шар з малини та красиво розподіляємо. Злегка заливаємо невеликою часткою желе. Шару даємо постояти в холодильнику приблизно 1 годину до повного застигання. Шар з малиною гарно застиг, виливаємо через ложку залишок фруктового желе. Дерев'яною паличкою руйнуємо по поверхні пухірці повітря, якщо вони є. Захолоджуємо тортик 2-3 години. Знімаємо форму та ацетатну плівку. Подаємо. Смачного! Вийшло дуже смачно. Спробуйте і ви. Друзі, підписуйтесь та лайкайте, коли хочете побачити ще нові смаколики. Всього вам доброго, мирного вам неба, до нових зустрічей. Пока-пока!